Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Якщо допомога великому бізнесу – це в основному законодавчі зміни, то робота з дрібними підприємцями вимагає іншого підходу. Про це та інше говорили на презентації нового проєкту «Інвестиційний кластер – регіональний інвестиційний хаб», який відбувся на базі Національного університету кораблебудування. За підсумками 2017 року Миколаївська область щодо фінансування підтримки і відшкодування в судових є абсолютний лідер серед всіх обласних бюджетів. Гранатомет, патрони, корпуси від гранат та детонатори. Серед степу між селами Тронка та Данилівка правоохоронці знайшли схованку із боєприпасами. Про схрон правоохоронцям повідомили місцеві жителі. В Миколаєві відзначили 100-річчя дипломатичних відносин між Україною та Болгарією. Вперше до міста завітав хор «Верненських вчителів арс-музика». Що підготували для містян – далі у випуску. Презентація проєкту «Інвестиційний кластер – регіональний інвестиційний хаб» відбулась на базі Національного університету кораблебудування. Послухати виконання програми розвитку малого та середнього бізнесу прийшли миколаївські підприємці та студенти цього вишу. Малий та середній бізнес дуже залежить від підтримки місцевої влади. Про це говорили організатори заходу. Якщо допомога великому бізнесу – це в основному законодавчі зміни, то робота з дрібними підприємцями вимагає іншого підходу. Наприкінці 2016 року облдержадміністрації була розроблена програма з підтримки малого та середнього бізнесу. На її виконання з обласного бюджету передбачалось 2 мільйони гривень. За рік її дії підтримка, за словами представників обласної влади, була суттєвою. Підсумками 2017 року Миколаївська область щодо фінансування підтримки і відшкодування в судових ставах є абсолютний лідер серед всіх обласних бюджетів. Більше того скажу, багато спробували запустити подібну ініціативу у себе в регіонах, але в силу тих чи інших обставин вони не змогли деякі навіть приступити до її реалізації. Як вважають підприємці, у місцевого самоврядування насправді небагато інструментів впливу на розвиток економіки. Серед них і цільові програми, які приймаються раз на 2 роки. Програма підтримки підприємництва, що діє зараз, готувалась економістами та підприємцями разом. Насправді, це, напевно, вперше за тривалий час процес підготовки програми був відкритим. Було загалом 5-6 зборів з підприємцями, з організаціями, зі структурами підтримки підприємництва. Тобто, фактично, рекомендації до цієї програми вносило достатньо широке коло підприємницької громадськості. Ще одну програму презентували в рамках хабу. Йдеться про матеріальну допомогу на відкриття власної справи для учасників АТО. Унікальність цієї програми в тому, що вона вперше реалізується в Україні, де учасники АТО на конкурсній основі зможуть від обласної адміністрації отримувати допомогу на відкриття власної справи до 50 тисяч гривень. Безумовно, це не йде мова про роздачу всім направо-наліво грошей, а саме тим, хто вже чогось досяг. Безпосередньо проєкт «Інвестиційний кластер – регіональний інвестиційний хаб» реалізовуватиметься за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від ЄС у рамках виконання угоди про фінансування програми підтримки секторальної політики, розрахований на 3 роки, а загальний бюджет становить близько 5,5 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники 2-го Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги прозвітували про роботу в першому кварталі 2018 року. У порівнянні з 2017 роком кількість звернень громадян до 2-го центру безоплатної вторинної правової допомоги значно зросла. Про це під час прес-конференції розповів директор установи Олег Антонець. За його словами, поступово в центрах запроваджують стандарти якості надання юридичної підтримки. Ми розвивалися так і разом з нашими партнерами відкривали точки доступу до безоплатної правової допомоги. За ці роки система стала потужною, стала впізнаваємою. За ці роки ми зберегли свої цінності, ми зберегли незалежність. Значно зросла кількість громадян, які звертаються до безоплатної правової допомоги. Аби ефективно працювати з усіма зверненнями, фахівці центру регулярно підвищують рівень кваліфікації. Якість безоплатної правової допомоги ми покращуємо за рахунок внутрішнього навчання працівників, фахівців системи та адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. Ну, не лише з нашим центром, а взагалі з системою.
У першому кварталі 2018 року до другого Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось понад 2,5 тисячі громадян. Слід зазначити, що центри не тільки надають консультації і роз'яснення, але й представляють клієнтів в судах. З 2500 громадян, 300 громадян звернулися виключно тих, які вже потребували звернення до суду. На сьогоднішній день 270 з них вже підтвердили свою категорію, і їм призначено адвоката або штатного юриста центру, які представляють їхні інтереси в суді. Коло питань, з якими громадяни можуть звертатись по правову допомогу, постійно розширюється. Так само збільшується і кількість категорій населення, які можуть її отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Посеред металобрухту небезпечна знахідка. 48-річний житель селища міського типу Веселинова шукав шматки заліза, коли помітив на землі три предмети, схожі на боєприпаси. Про знахідку одразу повідомив за екстреним номером 101. На місце події прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обшукавши територію, виявили ще чотири боєприпаси часів минулих війн. Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону знищила інженерну міну ТМ-35 та 7 реактивних снарядів калібром 280 мм. При додатковому обстеженні було, що виявлено 4 реактивних снаряди, а також інженерна міна протитанкова. Дані вибухонебезпечні предмети було знищено 1 квітня шляхом контрольованого підриву. Миколаївські рятувальники звертаються до громадян. Ні в якому разі не чіпайте предмети, схожі на вибухонебезпечні. Не намагайтеся самостійно розбирати чи розпилювати їх. При виявленні підозрілого предмету одразу викличте фахівців. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. А ось гранатомет, патрони, корпуси від гранат та детонатори правоохоронці знайшли серед степу між селами Тронка та Данилівка. Більше 350 патронів калібру 7,62 мм, 369 набоїв калібру 5,45 мм, 8 корпусів від гранати F1, 2 корпуси від гранати F5, 3 детонатори, гранатомет, 2 кілограми пороху та інше. Такий арсенал знайшли оперативники управління карного розшуку, співробітники Березанського відділення поліції та виботехніки. Просто серед степу, у покинутій шахті, з видобутку каменю. Про схрон правоохоронцям повідомили місцеві жителі. Аби уникнути ризику вибуху під час транспортування, дещо із вилученого спеціаліста виботехнічної служби знищили на місці. Інші боєприпаси направлені на експертне дослідження. Слідчі Березанського відділу поліції за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами розпочали кримінальне провадження. Наразі триває розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до вчинення злочину. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Понад 20 разів російсько-окупаційні війська порушили режим тиші на сході країни. На українські оборонні позиції прилітали 82-мм мінометні снаряди. Зокрема, шахту Бутівки ворог інтенсивно обстрілював зі снайперських гвинтівок. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великодні перемир'я в районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано 20 обстрілів позицій наших захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку з 82-мм мінометів противник вів вогонь по наших укріпленнях в Пісках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». Також гранатомети ворог застосував по наших позиціях неподалік Кам'янки та Авдіївки, а великокаліберні кулемети – неодноразово поблизу Водяного. Крім цього, під вогонь зі стрілецької зброї потрапили оборонці Талаківки, Павлополя, Гнутового, Водяного та Широкиного. Внаслідок ворожого вогню жоден український захисник не постраждав. На Луганському напрямку минулої доби режим повного припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ дотримувався у повній мірі. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контрольована підрозділами Збройних сил України.
З нагоди встановлення 100-річчя дипломатичних відносин між Україною та Болгарією до Миколаєва вперше завітав хор вернейських вчителів «Арс Музика». Яку програму підготували для містян, дивіться далі. Василь Мерлянов – миколаєвець, але за походження болгарин. Розповідає, у Болгарії буває кожного року. Полюбляє болгарські пісні, вірші та танці. Знає мову. Каже, для нього це не просто концерт, а можливість доторкнутися до рідної культури. Коли грає болгарська музика і коли співають болгарські пісні, в мене внутрі все, як кажуть, кипить, все переворачується. Я дуже люблю і танцювальне мистецтво, і хорове мистецтво Болгарії. У мене дуже багато є дисків, дуже багато є ще й пластинок. У Миколаєві проживає понад 6 тисяч болгар. Саме міська спільнота запросила вчительський хор в гості. Дізнавшись, що тут є болгарська громада, адже це для багатьох міст в самій Болгарії є невідомим. Цей колектив, дізнавшись про те, що в нас є достатньо активна громада, сам виявив ініціативу, яку ми підкріпили і зробили відповідне запрошення. Привіз із собою хор вернецьких вчителів програми з 12 композицій. Ми маємо много різнообразну програму. Ісполнили ми както патріотичні болгарські пісні. Ми привезли з собою дуже різноманітну програму, починаючи з фольклорних пісень болгарських, етнічних, закінчуючи світовими класиками американські, італійські, Аве Марія, так і патріотичні пісні. Като спірічуелі, като една много забележителна пісень, популярна по цілій свята Алілуя на Коен і другі популярні пісні. Хор вернецьких вчителів часто подорожує країнами світу та Європи. Втім, до Миколаєва завітав вперше. Більш за все сподобались люди. Незабутні враження не тільки для диригента, а й для цілого хору. Зустріли з усією душею. Далі хор вернецьких вчителів поїде з концертом до Одеси. Обіцяють візит до Миколаєва перший, але не останній. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Виховання активних та відповідальних громадян починається у школі. Вознесенська гімназія номер 1 долучилась до програми «Демократична школа». Там відбувся перший тренінг, на якому побували і наші журналісти. Владислав Топуша навчається у 9 класі. Хлопець бере активну участь у житті гімназії. Завжди долучається до різноманітних заходів та є шкільним фотографом. Ділиться, коли дізнався, що його навчальний заклад потрапив до програми «Демократична школа», зрадів, хоча вважає, що в них і так панує дружня атмосфера. На мою думку, наша школа справді є демократичною, так як в нас є кружки самоврядування, це фотографи, це старості класу, які приходять на співбесіди. Я вважаю, що потрібно нашій школі вдосконалювати, розвиватися і ставати кращою. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Я думаю, що це буде сприяти покращенню атмосфери взагалі. Це буде сприяти соціалізації наших учнів подальшому. Це буде сприяти тому, що вони будуть вчитися захищати свої права, вони будуть вчитися висловлювати свою думку і, з іншого боку, чути іншу думку. Ми будемо вчитися працювати саме в команді. Надія Кравченка 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Вознесенської гімназії у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. Що стосується школи, де я працюю директором, у нас інтенсивно розвивається учнівське самоврядування. І програма сприяла саме цьому напрямку. До речі, коли я приймала таке рішення, що наша школа все-таки має брати участь в проєкті, оголосила це колективу, і ми разом вирішили все-таки брати участь в цій програмі. Ми ставили одну із цілей – це активізація учнівського самоврядування, і, по суті, ми цю ціль реалізували. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи. Розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Аби позмагатись за звання найкращого, за комп'ютерами зібралось близько 130 учасників з різних куточків країни. Дев'ятикласник Артем приїхав із Маріуполя. Це його перша всеукраїнська олімпіада з інформатики. Хлопець впевнений в своїх силах, оскільки програмуванням займається 5 років, постійно бере участь у конкурсах та має декілька власних проєктів. Зараз я розроблюю портативний аналізатор повітря, який дозволить кожній людині в будь-якому місці слідкувати портативно за станом повітря. І вже він випробовується в моєму місті. Програмування дозволяє зробити тобі усе завгодно. Воно дозволяє зробити делегацію усіх непотрібних речей на машину. Тобто ти займаєшся тільки самим головним, а усе інше непотрібне робить машина. Саме програмування та вирішення логічних завдань – основа олімпіади з інформатики. Протягом 5 днів учасники розв'язуватимуть низку задач, які оцінюватимуться залежно від оптимальності обраних алгоритмів. Всеукраїнська олімпіада з інформатики – це єдина олімпіада, де перевірка здійснюється автоматизовано. Тобто вони відправляють своє рішення і зразу бачать бали. Це діти, які вміють працювати над собою, які вже дуже немалих успіхів досягли. І в нас є немало таких прикладів, коли вони навіть після 11 класу отримують запрошення працювати в провідних фірмах. Традиційно в четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики беруть участь учні 9, 10 та 11 класів. Місце проведення постійно змінюється. Цього року юних програмістів зустрічає Миколаїв. Почесно, але і відповідально, бо організаційні моменти забирають дуже багато зусиль. Але хочеться, щоб учні могли продемонструвати свій рівень компетентності і продемонстрували це не лише для України, продемонстрували, що Україна – це досить потужна держава, яка має хороший інтелектуальний потенціал. Всеукраїнська олімпіада з інформатики триватиме до 6 квітня. На цьогорічних учасників чекають призові місця та нагороди. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка аматора Михайла Карабутова відкрилась в краєзнавчому музеї. Майстер став учасником четвертого виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини 2018-2019». Мені всі мої роботи подобаються, і я вклав у них душу. Тобто тут немає робіт, котрі мені б не подобались. Це перша персональна виставка Михайла Карабутова. Тут представлено близько 170 робіт традиційних і сучасних напрямків декоративно-житкового мистецтва, різанки і дряпанки та декоративні пано з природних матеріалів великодньої тематики. Сам майстер запевняє, найскладнішим є не різьблення по яєчній шкарлупі, а саме підготовка матеріалу до роботи. Деякі роботи можна зробити і за 2 години. Це недовго. Проте сам процес підготовки займає багато часу. Потрібно видути жовток та білок, замочити в спеціальному розчині, в білизні, аби прибрати внутрішню плівку. Потім висушити яйце. Воно десь 3-4 дні, а може і тиждень, дивлячись від вологості квартири або ж майстерні. Тільки потім можна працювати із шкаралупою. А потім тільки працювати вже зі шкаралупою. Роботи, представлені на виставці, збирались майстром 5 років. Подивитись на них завітало понад 100 містян, які впевнені, що експозиція оригінальна та неповторна. З цим згодна і Катерина Гойда. Дівчина випадково потрапила на відкриття. Проте ані трохи не шкодує, адже роботи Михайла Карабутова її приголомшили. Це дуже складно, це не просто яйце, це шкаралупа, котру дуже легко розбити, і вона постійно тріскається. Це дійсно дуже складно, але дуже красиво. Круто, що є люди, які вигадують щось нове і круте. Серед відвідувачів і Марія Стахорська. Дівчина дізналась про виставку через соціальні мережі. Розповідає, вражена роботами майстра. Вперше я це бачу, дуже сподобалось, незвичайно, такі насичені, об'ємні. Вперше бачу і тому вирішила прийти. Мені подобаються маленькі деталі, такі точні, які складають такий великий орнамент, незвичайний. Тобто один малюнок великий, але з маленьких деталей. Це дуже така кропітка робота і заслуговує на те, щоб приходили дивилися.
Виставка триватиме до 17 квітня в краєзнавчому музеї. Сам Михайло Каработа впевнений, наступні роботи приголомшать миколаївців ще більше, адже вони будуть зроблені за допомогою хлору. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!